Всім ФОПам, у яких є діти, здійснять виплати. Відповідне рішення вже прийнято. Дивіться відео до кінця, зараз ми детально розберемо нову постанову Кабінету міністрів. І ближче до кінця відео я розповім, який розмір виплати все ж таки вдасться отримати. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо тобі потрібні юридичні консультації безкоштовні, підписуйся на мій канал. За оплатними послугами можеш звертатися до мене по контактах, що є на відео. Кабінет міністрів України сьогодні, 22 квітня, окрім того, що продовжив карантин до 11 травня, прийняв також і рішення про те, що всім ФОПам, у яких є діти, потрібно здійснити виплати. Саме з цією метою було прийнято постанову, якою було затверджено порядок про здійснення виплати ФОПам з дітьми. Зараз ми її детально розберемо. По-перше, виплати зможуть отримати, на жаль, не всі ФОПи, а лише ті ФОПи, які знаходяться на першій та на другій групі спрощеної системи оподаткування. Якщо ваш ФОП на загальній системі або на третій групі, ви виплату отримати, на жаль, не зможете. Додатково не потрібно буде доводити про те, що у вас є ФОП, про те, що у вас ФОП першої чи другої групи. Органи соціального страхування будуть зобов'язані зробити це самостійно. Окрім того, отримати виплати зможуть лише ті ФОПи, які зареєструвалися в 2019 році або раніше. Свіжостворені ФОПи, ті, що зареєструються у 2020 році, виплати отримати, на жаль, не зможуть. Важливо також є і те, що для того, щоб отримати виплату, не можна мати податкових боргів. Якщо є податковий борг, то виплату не здійснять. Якщо нема податкового боргу, все буде окей. Виплати будуть здійснювати районні управління соціального захисту населення. Можна звернутися як в управління за місцем прописки, так і за місцем фактичного проживання. Щодо строку виплати допомоги, то вона буде виплачуватися на весь строк дії карантину та один місяць після закінчення карантину. Звернутися за допомогою можна буде як і в паперовому варіанті, тобто прийти в управління соціального захисту населення та перенести документи, а також можна і в електронному варіанті. Зокрема, потрібно буде подати копію свідоцтва про народження, копію паспорта та ідентифікаційного коду, а також довідку з пенсійного фонду про те, що ви сплачували ЄСВ. Згідно порядку Кабінету міністрів, строк розгляду документів не має перевищувати 3 робочих днів з моменту звернення. Я детально ознайомився з порядком виплати ФОПам і зміг знайти одну цікаву особливість. Зокрема, в порядку передбачено те, що ті особи, які користуються послугою муніципальної няні і отримують за це компенсацію, на жаль, не зможуть звернутися ще і додатково за цією виплатою. І нарешті до найцікавішого, а саме до суми виплат, які вдасться отримати. Для дітей віком до 6 років сума виплати буде складати 1779 гривень, а для дітей віком від 6 до 10 років виплата буде складати 2218 гривень. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, ви зможете отримати потрібну вам виплату. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій YouTube канал, Telegram канал, читайте мій сайт. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже досить багато актуальних та інтересних відео. Побачимось в наступному відео.